Вже такі три ключові такі групи запитань, які були. Власне, про них отак от структуровано зараз я спробую розпочати. А далі, бо щодо того, як говорити з дітьми про війну та втрати, і як правильно це робити, тут варто такі якісь певні акценти розставити. Якщо будуть ще додаткові запитання, будь ласка, формулюйте, обов'язково їх проговоримо. І оці два блоки: як бути з почуттям провини вцілілого, да, з почуттям провини, що я перебуваю в достатній, на відміну від інших, безпеці, і стресостійкість в умовах військових дій. Це буде більш таки, практикум, де я вас попрошу так більш активно долучатись. Добре. Стосовно того, як говорити з дітьми про війну. Перше, що хотілося б сказати, що чесно і відповідно до віку. Чому саме так? Тому що якщо ми не будемо говорити з дітьми чесно, вони знайдуть все одно, де їм знайти інформацію. Ми знаємо, да? Можуть піти на вулицю, можуть піти в інтернет. І інформація, яка подана не в прийнятному для певного віку дітей, вона може бути травмуючою. Да? Тобто вони і так фактично шукають інформацію, як стабілізуватися у певній травмі. Да? От. А якщо вони ще знайдуть більш травмуючу на це відповіді з жахливими якимись картинками і так далі, це буде подвійне травмування. І вони в цьому, знаєте, можуть заклякнути так дуже сильно. Тому варто з дітьми говорити, не давати їм такі короткі, іди, да, от, або припини плакати, потім поговоримо, от підростеш, потім зрозумієш, да, або робити вигляд, що ми не помічаємо там слона за спиною, тобто начебто нічого не відбувається, да, не варто підмінювати, коли мама, наприклад, каже, там ми їдемо в відпустку, от. А насправді це евакуація. І що потім говорити в потязі, де всі як сільодочки набиті, яка це відпустка. Да? От. А діти дуже гарно розуміють брехню. І у дітей є така специфіка, що там, де вони відчувають щось неправда, щось відбувається, а вони до цього не долучені, дитяча психіка дуже егоцентрична. Да? От ми як педагоги знаємо про це. Тобто діти, з маличку, я, моє, мені, давай. От. Бо так вони, вони починають себе пізнавати, психіка пізнає через себе, да? От через всі відчуття. І тому от в таких родинних стосунках, да? В таких довірчих стосунках, дитина також думає, що щось відбувається, від мене це ховають через те, що я. Зі мною, я в чомусь винна, зі мною щось не так, розумієте? І, на жаль, вже от є таких от прям ілюстрацій готових, коли через те, що батьки щось замовчували, втрату якусь, діти починали аутодеструктивну поведінку. Тобто, чому дорослі можуть уникати, да, от якщо ви себе ловите, що не хочу з дітьми або своєю дитиною говорити? Чому? Ну, перше, ми не хочемо дітей травмувати. Да? Але маємо знати, що дитяча психіка краще адаптуються в силу своїх особливостей, ніж доросла. В них менше ще досвіду, якихось упереджень. Да? Вони, ще багато такої життєвої сили, яка розвивається, тому вони гнучкіше в плані адаптації. І більше їх травмує, як я вже говорила, да? Коли їх ігнорують або щось приховують. І от у дітей тоді з'являються ці домисли. Мої колеги, які от саме терапевти, психологи, говорять про те, що от з цих домислів, якщо вони гарно закріпилися в світогляді дитини, неймовірно тяжко їх потім, вирвати їх, да, що то не є так, що не вони причина, і не так, як вони собі додумали. Тому краще пошукати форму, в якій дитині щось розповідає. Деякі дорослі можуть просто думати, та дитина мала, нічого не розуміє, забуде. Да? Особливо про таких більш менших дітей. Але менше це не означає, що вони не розуміють і не відчувають страху, тривоги, да? Якось болю такого внутрішнього. Просто вони про нього ще не вміють його всередині себе назвати, не знають, що це треба прорефлексувати, озвучити. В них це буде видно по розвитку, по поведінці, да? Але це не означає, що вони про це забудуть. І ще одна така причина, що дорослий може боятися, що я почну говорити з дитиною, вона почне розповідати, зараз з вчителями багато спілкуюсь, вони говорять, а я боюсь, вони почнуть розповідати, як вони переживали, да, ці військові події, і я на мене нахлине, і я не справлюсь.
Да, отака може бути причина, знову ж таки. Але ну, проявляти свої почуття. Звичайно, якщо воно ну, за шкал, да, то ну, треба себе опановувати. Але ну, давати дітям зрозуміти, що і ми, дорослі, так само переживали, відчували, було страшно, не з усім справлялись, то є нормально. Всі оці реакції на ненормальні події є нормальними. А от уникання, він забирає довіру. Він, ну, такі голочки в наш простір спілкування, да? І дитина думає, а що, ну, яка я не така, чому так? От. Коли починаємо говорити про війну, наперед, звичайно, продумуємо, да? Тобто так готуємось, слідкуємо, щоб ми самі були в достатньо ресурсному стані, і має бути достатньо часу. Якщо дитина почне щось розпитувати або щось захоче розповісти, ну, щоб був на це час. Да? І ми будемо готові, що ну, ці думки, якщо вони дитини руйнуються, то питання ще будуть виникати. І в 150-й раз ми маємо спокійно, повільно ще раз те саме розповісти. От так само, як діти люблять, щоб багато разів якусь казку, історію, мультик. Да? Якщо радити, наприклад, батькам або ви своїми дітьми, то такі розмови ми не ведемо перед сном однозначно. Має бути час обов'язково, щоб з цієї розмови десь перемкнутись. Да? Бо там слідкуйте за мікрофончиком, якщо в когось включено, да, поки вимикаєте. От. Ну і такі от. Довірчі мають бути моменти, да, сісти поруч, так, щоб така дитина була ну, розположена, да, саме до такої розмови. І якщо немає у дитини конкретних запитань, але ви бачите, да, що треба поговорити, то можна не прямо в лоб запитувати, а підійти з таких от більш ну, таких глобальних речей, з філософських речей. Да? Або, можливо, якщо дитина запитує, ну, а чому війна, а чому люди воюють, а чому вони не можуть помиритися? Ну, і оце я говорю, це мене старше, 9 років, от мене він таке запитує. І от я йому починаю розповідати такі більш речі, на прикладах, а як він там з якимось другом, яким він посварився, або на вулиці нещодавно побився, чому ви не змогли помирити? І чекаю, пішов чухати потилицю, думати. Да? І потім ми це більш масштабуємо, що так само всередині, там, між невеличкими групами, всередині класу і так далі, от в народі, між народами, між країнами. От, про те, що ну, коли двоє б'ються, да, то ну, завжди, або двоє в родині сваряться, завжди винні двоє. І такі за аналогіями дітям починає ну, краще розумітися, да, що, ну, чому не мирять. От. Звичайно. Чи робимо ми це один на один, чи з групою дітей? Дякую, зразу зараз тут розповім. Це можна робити і з групою дітей. Просто для групи дітей ви тоді маєте підготувати ну, більш такий, ну, або історію, да, через яку ви будете заходити. От. Або взяти такий якийсь приклад. Ну, якщо дуже залежить від згуртованості колективу і від того, чи є традиція обговорення, ну, наприклад, там хтось посварився, або хтось там десь нашкодив. Якщо є традиція обговорення, відкрито такого, то ми беремо ці приклади. Якщо ні, то просто а я чула там десь хтось. Да? От такий приклад трохи відсторонений, і також да, можна з групою, звичайно. Давайте запитання. Можна попросити попригадувати такі родинні історії, можна через якісь сюжети фільмів піти. Да? Тобто те, що ну, дітям більш таке прийнятне може бути. Ми можемо до цієї теми підходити, тому що якщо знаєте зараз, ну, щоб не викликати тригерами слів, які зараз от в новинах, да, постійно просто перехід, от, ну, наче на новини і на такі от просто емоційні викиди. Да, а от саме якщо, щоб осмислити, що то є, що це є процес, дуже допомагають, звичайно, знання історії. Да? От, ну, взагалі, що, ну, от, а чому? Давайте, от, дуже цікаво вивчати історію. От, ну, скільки ми знаємо історію людства весь час війни. Весь час. Да? І от тут багато чого можна також говорити, брати от, на прикладах минулого також. Обов'язково в кінці дякуємо дітям за їхню включеність, не оцінюємо правильно, вони вважають неправильно. Звичайно, їхні відповіді такі більш емоційні. От, наша задача от, всі емоції переводити сюди в голову, раціоналізувати, змушувати думати.
Да? От, тому що це якраз наше майбутнє покоління, яких задача потім жити так, щоб з ними такого, як з нами сьогодні, не трапилось. Да? Наперед таку профілактику робити, щоб от сьогодні вони це відчувши, думали, а як далі? Ось таких фраз не може бути мало, да, такі фрази сили, коли ми от говоримо про якийсь такий травматичний досвід, військові переживання, що разом ми справимося. Мають бути такі фрази сили. Да. От, буває, що трапляються погані події, тобто допускаємо, да, от, що ну, не завжди там тільки білі полоси. От, взагалі біла-чорна це досить просте ділення. От, кольорів, відтінків дуже багато. Ми разом, я з тобою. Боятися загинути, поранитись, втратитись когось, це нормально. Тривожитись за когось близьких, особливо в таких умовах, це нормально. І всі люди так відчувають, і дорослі так відчувають, і діти так відчувають, і друзі твої так відчувають, і мої друзі так відчувають, і бабуся наша так відчуває. Да? Тобто всі. І тоді це відчуття спільноти, воно додає сили. Хоча, начебто, ми про страх говоримо. Якщо це в родині, то я люблю тебе завжди. Ну, або якщо ви як педагог, то такі слова дітям говорите, що дітей я вас дуже люблю і люблю вас завжди. І коли ви там були десь за кордоном, я думала, як там мої дітлахи, як там вони мою українську мову пригадують, да? Там можливо, щось таке, от, суто ваше, таке шкільне, я поруч. Да? Якщо буде потрібна допомога, я відгукнусь. Ти сильний, я в тебе вірю, наша родина або наш клас, наша школа міцна, ми один за одного. То такі слова, ми їх сиплемо щедро-щедро, сіємо, де тільки можемо. Прояснення почуттів для дітей надзвичайно важливо, щоб дорослі свої почуття озвучували таким чином. А ми допомагаємо дітям краще зрозуміти себе. Я плачу, бо сумую, я плачу, бо боюсь, я плачу, бо злякалась, то є різний плач. І вони будуть розуміти, що його треба в собі диференціювати. Да? По-друге, ми прояснюємо, що з нами відбувається, і це через якісь події. А можливо, навіть через дитину, але це ми пояснюємо якусь її дію. Да? От. Ми пояснюємо, чому, наприклад, ну, зараз ми не можемо щось зробити. Діти, я вас не можу зараз на перерві відпустити. І я дуже хвилююсь, бо ви можете потрапити в небезпеку. Такі прояснення, вони виводять на стосунок рівно-рівному, вони дають відчуття, що ми дітям довіряємо. І діти починають вести себе по-дорослому. Я дуже на початку літа боялась, що мої діти почнуть мені завивання поїхати туди, куди ми весь час їздили. От. А я, але й пояснювала отак: от. Хочемо на море, і я діти дуже хочу. Морем виходжу, морем пахне. От. Але і пояснюю, чому. Спокійно, сама дивувалась. Да? Тобто вони такі, ні, там меншенькі пояснювала, ні, бо війна, там ракети, військові нас захищають, зараз не можна, бомби плавають. Все, вони все знають, в курсі справи, вже вересні пережили. От, тобто діти, вони дорослішають, коли ми з ними так говоримо. Якщо вам знайомі ось такі дитячі звернення, якщо діти бігають, і от, знаєте, таке, чимось займався, прибіг. А раптом буде обстріл, що будемо робити? А раптом я загублюсь. От, а якщо будуть вибухи, що? От, а може, тобто це називається ірраціональна тривога. Це нормально, що вона виникає в ситуаціях такої загальної тривожності і небезпеки. Як ми себе поводимо? Не уникаємо відповідей. Бажано, щоб, ну, наприклад, щось ми робимо. Ну, якщо в школі, то це перерва. Якщо вдома, то, наприклад, ну, я знаю, посуд я стою, мию, да, і підбігає дитина. А раптом будуть вибухи, що ми будемо робити? І от моя задача не дергнутись, да, не розбити, не розплескати воду, а далі спокійно мити посуд і говорити: синочку, ти ж знаєш, що в нас. Там дві стіни, там, де в коридорі. Подивись, там спальнички наші ще лежать, дівчата не поризгали, і пішов він собі. Я собі мий, прийшов на місці. То якщо будуть вибухи, то що? Я кажу: ну ти ж бачиш, спальнички там на місці. Ми підемо, будемо там сидіти. От. І пішов собі. Тобто йому цього вистачило. Прийде через 5 хвилин, завтра прийде. От так само треба. Да? Тобто спокійно, і дитина поступово в неї ця думка. Що вона контролює, вона знає, що робити, вона буде так фундаментуватись. І тривожність буде зменшуватись.
Важливе питання, чи обмежуємо ми доступ дітей до новин, так? Якщо батьки там, ну, взагалі батьків навіть не питайте. Просто треба казати, що так, ми обмежуємо доступ дітей до новин. Їм вся інформація абсолютно не потрібна, тобто ми її не ховаємо, але біля марафону їм нема чого сидіти. От, абсолютно нема чого. Абсолютно точно доведено, що серйозну травму може нанести, просто не будучи учасником події, просто об новини, об чиюсь надзвичайну емоційну реакцію дитина може травмуватися. Да? От. Не маємо чого дивитись, де яка рука нога розкидана. Розумієте? Просто там, ну, загинули люди, був там-то вибух. Дуже сумно. Да? Наші герої нас захищають. От. І регулюємо спосіб, як дитина може отримати інформацію. Ми розповідаємо, або він там заводить собі якусь стрічку новин, да, які такі тільки хедлайни даються. От, тому обмеж. Якщо дитина не хоче, тобто ми по поведінці бачимо, да, що дитина там замкнулась, або просто знаємо, що там в родині в неї щось трапилось, там, ну, під обстрілами була, тобто знаємо, да, але не хоче говорити. Даємо знати, що ми знаємо. Я знаю, що, ну, ви були під обстрілами. Якщо ти захочеш про це поговорити, я готова знайти для тебе час, тільки маякни. Не треба робити вигляд, що ми не знаємо. Я знаю. Або якщо у дитини хто, ну, втрата якась в родині, да, хтось загинув, або вони переїхали і там покинули всі речі кота улюблена. Я знаю, що тобі довелось розлутитися. Ну, дитина прийшла в школу, так, я знаю про це. От. Я поцікавилася, турбуюсь про своїх дітей. Якщо ти захочеш про це поговорити, я знайду на цей час. Да? Можна піти через, ну, проєкцію, тобто через творчість, через малювання. От. І тоді ми починаємо таку розмову, проговорюємо, і воно, знаєте, словічко за словічко, і так воно заплітається, така розмова невимушено. Можна щось переглянути. Да? Якщо єдине будете рекомендувати, або якийсь спільний там перегляд, ну, наприклад, про військові події, то обирайте, ну, такі історії просто, там, де про війну, але щоб поменше якоїсь стрільби, крові, там, знаєте, такої, ну, таких відверто жорстоких сцен, щоб їх там було менше. Якісь літає. От. Можна виробити якийсь такий захисний предмет. Да, якусь іграшку, от, особливо такі менші діти початкового ланка, абсолютно нормально, якщо вони з собою таке щось будуть, ну, мати. От. Ну, єдина така є рекомендація, ну, що тваринка ця, або такий беріг, має бути водночас він іграшковий, але, знаєте, з таким характером, який може захищати. Да, собака друг, але собака може зуби там і. Якщо хтось господаря ображає, він може там покусати, погавкати. А от зайчик не дуже в цьому плані підходить. Хай пробачать нас всі зайці, хай вони там поки десь в шухляці полежать. От. І тому, так підводячи підсумок, да, того всього, що зараз почули, як ми говоримо, намагаємося називати речі своїми іменами, відповідно до віку, проговорюємо назви почуттів, які вони викликають, да, допомагаємо дітям собі це ідентифікувати. Переходимо обов'язково в компонент, як ми будемо з цим справлятися. І оцей місточок має бути в надію, в майбутнє. От, звичайно, ми з вами розуміємо, що якісь там планів, можливо, на там, десь, там рік-півтора не будемо, але хоча б невеликий, або помріяти, що буде після перемоги, ми завжди можемо. От. От що, а мріяти, сподіватися, де б ми не були, в яких би ми, я не знаю, в кам'яному мішку буду сидіти, все одно думати, відчувати, мріяти можу. Да? Тобто, і це сильна наша сторона, це те, що завжди з нами. От. Те, що от сьогодні хтось з вас сказав, да, що я, скоріш за все, забуваю про те, що я така, що бадьорість то моє, але за цим всім і тривожним забула. От, нагадуємо собі. Якщо ж у дитини постраждав хтось з близьких, да, от, можливо, з вами будуть радитись чи говорити дитині, говорити.
не ховати, бо це буде той пункт, коли приховано дитина бачить метушню, тривожність відчуває і починає там собі щось придумувати, а потім, коли вона дізнається, не буде подвійне травмування. От, але чим менше дитина, тим ми даємо менше подробиць. От, сталося те-то, зараз так-то. І що дитина може зробити? Да? Тобто долучити її, найменша дитина може намалювати, спекти якогось пряничка, або написати якусь там невеличку смайлика, сердечко, щось покласти. От, і це обов'язково, щоб вона побачила, що, наприклад, там в пакет, це, який ми в шпиталь передаємо, ми поклали. От, якщо ще потім сказати, як там хтось там брат чи дядько зрадів цьому, для дитини це є дуже-дуже важливо. Вона долучена до цього, да? Вона допомагає, а не просто хвилюється, думає, не знає, куди їй подітись. От. Тобто, коли ми даємо таку зрозумілу, чітку інформацію, ми прикріплюємо віру, да, в те, що людина одужає, все буде добре. І пояснюємо, як буде далі. Готуємо дитину, що, ну, не знаю, там брат повернеться і зразу, ну, не зможе підкидати тебе там догори. Щоб дитина, ну, не очікувала цього, бо діти, ну, вони ж як звикли, так вони хочуть, щоб і далі було. Про подвійне травмування я вам сказала. От. Якщо сама дитина постраждала у військових подіях, да, ми маємо, ну, якщо в школі, ну, так поспостерігати, послухати, що, чи зрозуміла дитина, що взагалі з нею відбулося. Бо батьки дуже по-різному можуть про це в родині прокомунікувати. Можуть батьки бути самі настільки травмованими, що вони просто, ну, забезпечують, щоб дитина була поруч. Ну, нагодована там і спа було де спати. Да? А отакої комунікації, ну, багато такого, що можуть не давати. От. І тоді ми можемо підключитись для того, щоб раціоналізувати от, те, що саме з нею відбулося, чому зараз вона щось гупнула, а вона боїться. Вона може, ну, розумієте, дитина сама не, от ми розуміємо, що це для мене цей звук, це тригер, да? Щось гепнула і все, я там і схвилювалась. Сильно мотоцикл там газанув десь на трасі, і я вже дивлюсь, чи не летить. От. А в дітей не так. Тобто вони, якщо цей зв'язочок синапси оці не зімкнулися, вони не розуміють, чому вони від цього свисту мотоцикл здригається і хочеться кудись заховати. От. Тому фактично це те, що варто робити, якщо доведеться першу психологічну допомогу, підтримку, цей принцип. От. А тут зараз ми саме про цю раціоналізацію, як це зробити. Коли щось відбувається, і ми потім про це з людиною, яка постраждала, намагаємося говорити, то ми починаємо не з самої події. Ми маємо відкрутити трішечки раніше, ну, хоча б на кілька годин, на годину. Що було до того? Ти пам'ятаєш, куди ми зранку збирались? Маю пригадувати, там до бабусі збирались. А навіщо ми до бабусі їхали? Щось вона нас просила, та точно за там, не знаю, нагород за помідори поїхати вибрати. От. Ми пішли з тобою на зупинку. Ми який автобус чекали? 19 чи 18? Та, ну, мам, до бабусі 20. Тобто дитина починає пригадувати, пробудовувати. От. А потім, а що потім було? Мама там запитує, або ви запитуєте, а що потім було? Не знаю, потім якось було страшно, гучно. О, бачимо, що у дитини тут просіла. Вона не може сказати, що це прилетіла ракета, наприклад, там на автобус, зупинку, і осколками її поранило. Оце в неї в цій хронології немає. Можна тут розказати, що ми стояли, прилетіла ракета, вибуховою хвилею там автобус перегорнувся, тебе поранило склом, ми поїхали в лікарню, тебе зашили. Що ми робимо зараз? Що зараз? Зараз в тебе вже, ну, там, наприклад, там все зашито. Ось пузирьок жовтий, ось пузирьок білий, ось бінтики, ось пластиріки. Ми робимо три рази на день таке. Тобто до дрібноти. Бо от чим конкретніше ці дії зараз, що ми робимо, да, тим більше заспокоєння йде. І що буде далі? 10 днів таке робимо, потім показуємось до лікаря, потім, не, а потім ти йдеш в школу, от, уроки ми отак, то будемо робити. Слова прості, зрозумілі, речення максимально короткі, якщо треба, повторюємо.
І от можна кілька разів, щоб переконатися, що ось це вибудувалось в хронологію. І максимально давати дитині змогу подумати щось самі, якщо десь хвилювання, даємо водичку попити, ковтання дуже допомагає знижувати тривогу, але даємо так, візьми воду. Пити хочеш? Візьми воду. Має сама взяти, не відкривати і поїти, а сама взяла, відкрутила, попила. Да? Оці такі. І потім знов чуть-чуть назад повертаємось і продовжуємо цей ланцюжок. От, це є таким. Ну, це така ключова логіка. От. І не так важливо, якщо навіть це було давно, там з дитиною 2-3 місяці тому, якщо воно в неї не встромилося в хронологію, бачите там знизу, травматична пам'ять не хронологічна. Воно, допоки не війде в цей ланцюжок, воно в будь-який момент може вибухнути прямо тут і зараз. Малюсенький тригер і повністю буде розкриватись картина, ситуація цієї травми. От, тому просто знаєте, якщо трапляється, да, от, то ми так спокійно це вмонтовуємо. От, ну, бачимо, та, що, ну, знову ж таки, пояснюємо, що всі бояться, як це називається, що спогади можуть повертатися. І разом навчаємось, є спеціальні вправи, от, як ми з цим будемо справлятися. І далі дорослий, щоб не підвищувати тривогу дитини, має знайти оцей баланс, щоб було і безпечно, і не так, щоб, як у мультика, це в пошуках Немо, да, боятися кудись дитину випустити. От така золота, дуже непроста серединка. Чи є з цього блоку запитання?